Щороку перед Різдвом Христовим віряни проходять процес очищення, як фізичного, так і духовного, а саме період посту. Різдвяний піст, або як в народі його називають Пилипівка, триває 40 днів. Різдвяний піст, який нам уже традицією церкви приготований, він слугує для того, щоб ми якнайкраще духовно підготовилися до свята. Розпочинається цей період 28 листопада та триває до Святого Вечора, 6 січня. Важливо розуміти, що в цей період необхідні не тільки обмеження їжі, але й приборкання своїх плотських бажань. Обмежуємося від весіль і гучних забав. Тобто праздник, який передує, який буде після закінчення посту, він є центром усього людського свята. І це є найбільше свято, і ми готуємося до цього свята, і тому обмежуємося в веселощах, обмежуємося у весіллях, але поряд з тим ми обмежуємося в уживанні м'ясної і молочної страви. Тим самим, ніби даючи Господові Богові більше місця у своєму житті, більше місця для молитви і більше місця для того, щоб людина як найгідніше приготувалася до свята, то вона мусить прийти до покаяння. Головними заняттями на період посту повинні стати молитва і абсолютний спокій. Потрібно усвідомити, що цей період даний для того, аби стати ближче до Бога. А для цього нам потрібно відмовитися від усього того, що наповнює наше життя негативом. Якщо я пощу, і моє серце не має спокою, моє серце є повне злоби, моє серце є повне ненависті, то я свій піст пройшов намарно, тому що він не приніс мені користі. Бо якщо людина більше з'єднується з Господом Богом, то вона знаходить мир і спокій. А якщо та практика, яку вона дотримується, приводить її до того, що вона з іншими людьми не знаходить собі порозуміння, або ще більше свариться, ще більше гнівається, ще більше в собі носить болю чи гніву, то цей піст пройшов просто намарно. Вона його використала не для того, для чого треба було використовувати. Вона використала лише для того, для самовпевнення чи самоствердження, але аж ніяк для того, щоб бути святішим чи бути більше ближче біля Бога. Варто зауважити, що в різних церквах та храмах є свої особливості посту. Проте прихожанам не варто забувати про основну його ідею – це єднання з Господом. Кожна церква має свої правила посту. І кожен християнин, який належить до певної церкви, він дотримується правил посту тієї церкви. І тому правила посту в різних церквах можуть відрізнятися. І тому інколи в людей є непорозуміння, або є певні труднощі до того, щоб один одному потикати, що у вас так постять, а у нас так постять, у нас красивіший, чи строгіший, чи правильніший піст. Піст має приводити людину до примирення з Богом. На Закарпатті послаблень щодо посту цьогоріч немає. На даний час ми знаходимося на тій території, де немає бойових дій. І тому правила посту залишаються звичайними. Так, у нас є традиційні правила, яких дотримуються люди з покоління в покоління. Церква навчає свої правила, які, можливо, інколи деколи легші або інколи строгіші, аніж те, що людина має зазвичай. І тому на даній території, де ми не маємо бойових дій, правила посту залишаються звичайними. У цей період варто перестати вживати їжу тваринного походження, молочну продукцію і яйця. У середу і п'ятницю можна їсти рослинну їжу без масла. У суботу та неділю, а також на великі свята, дозволяється вживання риби. Проте найголовніше – це очищення душі та розуму, що в свою чергу дозволить нам бути ближчим до Бога та гідно зустріти свято народження Ісуса Христа.